Параграф 3. Світ навколо тебе. Усе, що тебе оточує грунти, повітря, вода, рослини, тварини, люди і те, що вони створили, називають навколишнім середовищем або довкіллям. Розрізняють елементи довкілля природні і штучні, створені людьми. Якщо в довкіллі переважають природні складові, його називають природним середовищем. Це, наприклад, ліс, степ чи болото. Та природне середовище часто зазнає змін. Степ перетворюють на родючу ниву, луки забудовують. У такому випадку природне середовище стає техногенним. Звісно, не слід вважати, що хатинка лісника перетворить ліс на техногенне середовище. Вона істотно не впливає на довкілля. Інша річ, коли на місці лісу, збудують котеджне містечко, воно змінить природне середовище на техногенне. Людина не може жити сама по собі, їй завжди оточують рідні, друзі, знайомі та незнайомці. Разом вони утворюють соціальне середовище. Спробуй уявити, що ти, як у фантастичному фільмі, остання людина на землі і що в цілому світі немає нікого, крім тебе. Вимушена самотність одне з найважчих випробувань для людини. На щастя, кожен із нас живе серед людей, і твоє соціальне середовище є джерелом багатьох благ. Хоча загалом соціальне середовище сприяє твоєму здоров'ю та благополуччю, однак воно може бути і джерелом небезпек, зокрема кримінальним. Усе, що тебе оточує, є навколишним середовищем або довкіллям, розрізняють три види довкілля природне, техногенне і соціальне. Довкілля дає тобі все необхідне для життя, та водночас воно є джерелом багатьох небезпек. Твоє соціальне середовище, родина, друзі, вчителі, телебачення та інші засоби масової інформації безпосередньо чи обпесеред. Опосередковано впливають на твоє здоров'я, поведінку і спосіб життя.